часі Великого посту прикарпатцям представили колекцію сакральних пам'яток із фондів краєзнавчого музею. Серед духовних скарбів, відновлених реставраційним відділом музею, плащаниця 19 століття та скринька релікварій святого Пантелеймона 18 століття, у якому виставлені мощі святих мучеників. Ми маємо грамоту Йосифа Сембратовича 1873 року, 72-го року. І там є, що вони були надані для церкви села Довгопілля Верховинського району. А в документах ми знайшли, що вона була передана покійному науковому працівнику Миколі Дзураку від Атамонюка Олексія. Духовним доповненням виставки стала колекція єпископських антимінців, які були підписані кардиналом Михайлом Левицьким та митрополитом Андреєм Шептицьким. Антимінц – це посвячений чотирикутний шматок ляної тканини із зашитою частинкою мощей святих на престолі в церквах східної традиції. Антимінц є невід'ємним атрибутом літургії, на ньому звершується таїнство Євхаристії. Християни-римляни ходили на нічні богослужіння у катакомби. І там вони молилися на могилах мучеників, які були вбиті, постраждали за Христа. І ця традиція перейшла з часом на всю церкву. На сьогодні Римо-католицька латинська церква відмовилась від укладання мощей в антимінців і від антимінців, а східна церква зберегла. І в пам'ять про це мощі вкладають часточку мощей того чи іншого мученика. Антимінць – це плащаниця. Це гріб Господній, на якому Господь постраждав за нас, за людство. І приніс себе в жертву нам. Над відновленням антимінців працювала реставратор Львівського історичного музею Уляна Романів. Це, звичайно, дуже велика честь і благословіння працювати над такими творами, антимінцями, які є недоступні для звичайних мирян, і можливість просто доторкнутися до них як до святині і мати можливість вилікувати їх. Ми довго думали, як правильно було б їх очищати, тому що все-таки в середні мощі святині не можна в одних рощинах їх занурювати. Тому два антимінця ми очищали в сухий спосіб і максимально старалися їх навіть замінити ті ж самі інвентарні номери, які дуже часто пишуть просто на самих експонатах. Безцінні духовні пам'ятки української історії та релігії отримали друге життя в рамках благодійно-мистецького проєкту «Врятуймо скарби разом», який триває вже понад 5 років і повертає прикарпатцям втрачені сакральні реліквії. Зараз в процесі реставрації знаходиться немало цікавих творів, які стануть справжніми духовними і мистецькими відкриттями для жителів краю, обіцяють реставратори.